Читаю Слово Господнє. Євангелія від Святого Луки, 24 розділ, спочатку. А дня першого в тижні прийшли вони рано вранці до гробу, несучи наготовані пахощі. Та й застали, що камінь від гробу відвалений був. А війшовши, вони не знайшли тіла Господа Ісуса. І сталося, як безрадні були вони в цім, ось два мужі в одежах блискучих з'явились при них. А коли налякались вони і посхиляли обличчя додолу, ті сказали до них: «Чого ви шукаєте живого між мертвими? Нема його тут, бо воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес!» Вітаю вас, брати і сестри, з цим радісним святом Воскресіння нашого Господа Ісуса Христа. Бажаю миру Божого в вашій сім'ї, благополуччя в вашій родині і Божих благословень на все ваше життя. Дав нам Бог дожити до цього радісного свята Воскресіння нашого Господа Ісуса Христа. І ми розпочинаємо наше зібрання. І, розуміючи потребу в Божому благословенні, будемо молитись до Господа, просити, щоб Господь поблагословив весь хід нашого зібрання. Помолимось. Господи Боже наш, ми вдячні Тобі, що велика любов Твоя і милість виявилась до нас, Сині Твоєму Ісусі Христі. За Його прихід на землю, за Його служіння, смерть, воскресіння, за спасіння, дароване для нас, за цю можливість називатися і бути дітьми Твоїми. Дякуємо Тобі, Господи, щиро. Вдячні Тобі за те, що Ти дав нам дожити до цього радісного свята Воскресіння нашого Господа Ісуса Христа. Вдячні Тобі, що цей день дав благополуччя нам зустріти, поблагословив нас тому, щоб нам прибути сюди, на це місце. І ми потребуємо подальшого Твого благословення на цей час нашого зібрання. Поблагослови всіх, хто буде приймати участь, поблагослови всіх нас слухаючих, щоб ми, зміцнюючись у нашій вірі через Слово Твоє, через пісні, вірші, і далі, Господи, раділи, тішились Тобою, жили для слави Твоєї, поклоняючись Тобі, нашому Богу, Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь. Будемо співати загальним співом псалом. Сына, Ты же спас.
смертельні сили подолав, подолав. Він воскрес і нам спасіння дарував, і на царство вічне нам надію дав. Він воскрес, він воскрес, він воскрес, він воскрес, алілуя. Чому ви шукаєте живого поміж мертвими? Його нема тут. Воскрес! Ці слова надзвичайно безмежної радості та великої надії прозвучали 2000 тому. Ангел, який зійшов з небес, розірвавши печаті, відкотив камінь від гробу, де лежало тіло нашого Господа Ісуса Христа. Сторожа, яка пильнувала тіло, впала на землю як мертва. Сила воскресіння наповнила печеру, і наш Спаситель, перемігши тління та смерть, вийшов із гробу. Темні сили пекла були поборені, кайдани ворога душ людських розірвані. Радість та надія наповнила серця друзів, і з уст в уста почала передаватись чудова радісна вістка. Христос воскрес! І почали відкочуватися каміння невір'я із людських сердець. Та й сьогодні, через багато століть, сила воскресіння Христа має силу та вершить великі чудеса. Мільйони духовно мертвих людей оживають для нового життя в Господі Ісусі, для віри та надії. Цим радіють небеса, радіють та тішаться усі вірні діти Божі, хвалячи свого Господа та Спасителя Ісуса Христа. Цим радіємо і ми, та в великій радості щиро вітаємо усіх дорогих друзів у наших церквах. Закликаємо провести дні славного Христового Воскресіння в братерському єднанні, приєднавшись до безлічі прославляючих та величаючих Воскреслого. Від щирого серця скажемо: Христос воістину воскрес! Thank you.
Слава Богу! Сідайте, брати і сестри. Зараз будемо слухати проповідь Слова Божого. Брат Саша Грицеюк прочитає Слово Господнє, покличе нас до молитви. Христос воскрес! Христос воскрес! He is risen! He is risen indeed. Дякую, сідайте. Христос воскрес! І в цих двох словах така мощь, победа і свобода. Но это может понять только тот, кто сердцем растворился в Слові Бога. Запрошую вас відкрити Слово Бога. Євангелія від Марка, 16 розділ, з першого віршика. І уважно будемо слідкувати за текстом. Як минула ж субота, Марія Магдалина і Марія Якова і Соломія накопили пахощів, щоб піти намастити його. І на світанку дня першого в тижні, як сходило сонце, до гробу вони прибули. І говорила одна одній: «Ходімо, побачимо, чи не воскрес він, як був, провіщав». Я думаю, що написано було трохи по-іншому. «І говорила одна одній: хто відвалить нам каменя від могильних дверей? А зиркнувши, побачили, що камінь відвалений. Був же він дуже великий, і війшовши до гробу, побачили там юнака, що праворуч сидів і був одягнений в білу одежу. І жахнулись вони. А він промовляє до них: не жахайтесь. Ви шукаєте розп'ятого Ісуса Назарянина, він воскрес, немає його тут. Ось місце, де його поховали були. Але йдіть, скажіть учням його та Петрові, він йде в Галілею попереду вас. Там його ви побачите, як він вам говорив. А як вийшли вони, то побігли від гробу, бо їх трепет та страх обгорнув, і не сказали нікому нічого, бо боялися». А також Євангелія від Луки, 24 розділ, з 19 віршика. «І спитався він їх, що це таке? А вони розповіли йому про Ісуса Назарянина, що пророк був могутній в ділі і слові перед Богом і всім народом. Як первосвященник і наша старшина його віддали на суд смертний і його розп'яли. А ми сподівались були, що це той, що має Ізраїля визволити. І до того, оце третій день уже сьогодні, як усе те сталося. А дехто з наших жінок, що разом, що рано були коло гробу, нас здивували. Вони тіла його не знайшли, та й вернулися і повідали, що бачили з'явлення анголів, які кажуть, що живий він. І пішли дехто з наших до гробу, і знайшли так, як казали жінки, та його не побачили». І я навмисно почав читати трошки неправильно текст в Євангелії від Луки. Жінки йшли і сподівалися до гробу побачити те, що вони очікували. А учні, які йшли в Емаус, очікували те, на що вони сподівалися. Вони очікували царства, відновлення царства Ізраїля. Жінки йшли до гробу і очікували побачити гроб, гріб Господній. І привалений ще таким великим камнем, який їм би було б тяжко відвалити. Кожен із них очікував те, на що він сподівався. Або не отримав того, на що він сподівався. Надія передбачає деяке очікування чи сподівання. Якщо по-англійськи так сказано – hope involves some expectation. If I hope for something, I expect it. Якщо я на щось надіюсь, я очікую це отримати. Я сподіваюся на це, якщо я на щось надіюсь. Досить добра ілюстрація є в першому посланні до Коринтян, хоча, можливо, в контексті вона стосується трохи іншого значення, але вона говорить такий віршик написаний, 1 Коринтянам 9:10. Для нас бо написано, що з надією мусить орати орач, а молотник молотити з надією мати частку в своїм сподіванні. Коли орач або той чоловік, який орає поле,
Він орає його з надією, що він отримає з цього поля якийсь урожай, коли воно буде засіяне. Він має надію і він має сподівання в своїй надії отримати з того, над чим він працює. Так само молотник або той, хто молотить, він має надію отримати результати своєї роботи. І його надія, вона якби передбачає якесь очікування і сподівання результату. Жінки очікували побачити гріб, закритий камнем. Учні, які направлялися в Емаус, свого часу сподівалися визволення Ізраїля. І ніхто з цих двох категорій людей не мали надії на воскресіння Ісуса Христа. Як я вже зауважив, жінки не йшли до гробу і не говорили один одній. Ідемо і побачимо, а може він воскрес, так як він був нам говорив. А може таки воно сталося. Хоча би якийсь процент сумніву в тому, що він залишився мертвим в гробу, вони навіть не допускали. Вони йшли і сподівалися побачити закритий гріб великим камнем. Учні, які розказували, як їм здавалося, по-дорожньому історію Ісуса Христа, вони були сумні те, що було зауважено. Вони, коли розказували ось цьому по-дорожньому, так би, якби їм здавалося, історію, вони навіть не допускали якоїсь сумніву. Вони просто розказували історію, що десь пішли навіть сьогодні наші жінки, не знайшли його тіла, і учні потім побігли, і також не знайшли. Вони не раділи тому, що тіла його не знайшли там. Вони залишалися сумними. Вони не допускали в своєму серці надії на те, що Ісус Христос воскрес. Для них просто було те, що зникло його тіло. Вони не допускали якоїсь радості в своєму серці і не раділи це, і не розказували воскресшому Ісусу Христу, а може він воскрес? А може дійсно він воскрес і немає його в гробі, тому що він воскрес? Не мали надії на воскресіння Ісуса Христа. Надія базується на вірі. Коли ми читаємо про царя Єзекія, 2 царів, 18 розділ, 5 віршик, написані такі слова. Він надіявся на Господа, Бога Ізраїля, такого, як він, не було між усіма царями юдиними, ані між тими, що були перед ним. Згодіться в тому, що неможливо надіятись на Бога, якщо не вірите в його існування. Якщо якась людина не вірить в існування Бога і надіється на нього, то її надія марна. Вона не надіється ні на що, іншими словами. Для того, щоб надіятись на щось, потрібно в це вірити. В Псалмі 39 і 7 віршик написані такі слова. А тепер на що маю надіятись, Господи? Надія моя на тебе вона. Це Псалом Давида. Для того, щоб надіятись на Бога, в даному випадку потрібно вірити в те, що він існує. Для того, щоб було, потрібно було надіятись на Ісуса, на воскресіння Ісуса Христа, їм треба було вірити, що Бог мав таку силу, щоб його воскресити. Не все те, у що ми віримо, ми на те надіємося. Наприклад, ми можемо вірити в те, що Єллоустонський вулкан може взірватися. Ми можемо в це вірити. Але ми не живемо надією і очікуваннями кожного дня, а може він сьогодні взірветься. Ми допускаємо таку віру в своєму серці, можливо, коли нам говорять учені чи сайентист, що одного разу може ось цей вулкан взірватися, і, можливо, деяка частина Сполучених Штатів получиться уражена цим вулканом. Але ми не живемо надією на те, що він зірветься. Ми віримо в те, що всі ми смертні. Я думаю, що кожен з нас вірить, що одного дня ми повремо. Але ми не живемо ось цією надією, а може сьогодні я помру. Ми не живемо сподіванням своєї смерті. Якщо ми так говорили, це трохи, якби сказати по-англійськи, doesn't make sense. Навпаки, кожен день, який ми починаємо, ми надіємося його прожити. Ми живемо сподіванням того, що наше життя продовжиться. Не все у те, що ми віримо, на те ми надіємося. Жінки і учні, які були з Ісусом Христом, вони вірили в божественність Ісуса Христа. Вони признавали, що Він є Божий Син. Вони навіть вірили в воскресіння як явище, таке, що відбудеться певного дня. Але вони в даному конкретному випадку не надіялись
на те, що вони побачать Ісуса Христа воскреслим. Свого часу Марта, коли помер Лазар, перший Євангелія від Івана, 11 розділ, 27 віршик, сказала такі слова. Вона каже йому: «Так, Господи, я вірю, що Ти Христос, Син Божий, що має прийти на цей світ». І знову ж таки, коли ми йдемо далі по цій історії, коли Ісус Христос каже: «Відваліть ось цей камінь, яким був закритий гріб, де лежав Лазар», вона говорить йому: «Уже, Господи, чути, бо 4 вже дні він у гробі». Іншими словами, вона ось буквально вона визнавала те, що Ісус Христос є той, по Його слову може статися будь-що, що Він побажає. Вона визнавала Його Сином Божим, але як тільки проходить декілька моментів, вона говорить: «Яка надія? Він уже 4 дні у гробі». Віра і недовіра. Апостол Петро, або на той момент учень Ісуса Христа Петро, Євангелія від Матфія, 16 розділ, 16 віршик. А Симон Петро відповів і сказав: «Ти Христос, Син Бога живого». І якщо пройти по тому самому розділу трохи нижче, 22 віршик говорить: «І набік відвівши його, Петро став йому докоряти і казати: „Змилуйся, Господи, такого тобі хай не буде“». Перед тим, як Ісус Христос говорив: «За кого ви маєте мене?», люди визнавали його за Івана Хрестителя, за Ілію, за Єремію, або одного з пророків. Петро сказав: «Ми знаємо, що ти Христос, Сина Бога живого». І знову ж, пройшло буквально декілька моментів, коли Ісус Христос говорить свою волю, або дає таке пророцтво про кінець свого життя, Він відводить Ісуса Христа на бік і говорить: «Господи, хай тобі такого не буде». Можна вірити і не довіряти. Можна вірити в всемогутність Бога, але не довіряти, що Його воля є абсолютно досконала, добра і приємна для нас. Недовіра Богу – це ставити під сумнів Його волю. В посланні до Римлян, 12 розділ, 2 віршик, написані такі слова: «І не стосуйтесь до віку цього, але перемініться відновою вашого розуму, щоб пізнати вам, що то є воля Божа, добро, приємність та досконалість». В англійських перекладах сказано, що вона є добра, прийнятна і досконала. Good, acceptable and perfect. Коли людина виражає недовіру Богу, це просто відображає конфлікт людської гріховної природи з святою волею Божою. Іншими словами, людина говорить: «Я знаю, як краще. I want this way or no way». Часом діти так говорять своїм батькам або комусь іншому: «Я хочу, щоб було або так, як я хочу, або взагалі ніяк». Це коли ми висказуємо свою недовіру до святої волі Божої. Коли наше «я» бунтує проти волі Божої, і нам здається, що ми знаємо краще, як має бути в нашому житті. Нам здається, що ми знаємо краще, як би воно мало бути в нашому житті. Марта, коли зверталася до Ісуса Христа, вона говорила: «Коли б, Господи, Господь, ти був отут, то не помер би мій брат». Я знаю, як краще. Якби ти ось тут був, то він би не помер. Вона не бачила ось тої всієї картини, для чого було сталося те, що він прийшов пізніше і Лазар помер. Коли Клеопа і інші мучені, які направлялися в Єрусалим, вони говорили воскреслому Ісусу Христу: «А ми сподівались було, що це той, хто має Ізраїля визволити». Іншими словами, вони говорили: «А ми краще знали, яка місія б мала бути його життя і як саме мало б статися ось це визволення Ізраїля». Вони вірили чудеса Ісуса Христа, вони вірили те, що Він проповідував, але в певний момент у них забракло довіри до волі Божої, що вона має здійснитися самим таким чином, яким вона здійснилася. Спасіння і визволення для Ізраїля і для всіх поган прийшло через страждання і смерть Ісуса Христа на Голгофському хресті. І для них це було незрозуміло і неприйнятно, тому що в їхньому понятті це мало б відбутися зовсім іншим чином. Вони думали, що знали кращий вихід для тої проблеми,
яку вони бачили. Одного разу учні говорили: «Давай зайдемо на ось цих самарятян, які не прийняли нас огонь з неба». Буквально перед тим Ісус Христос проповідує про покаяння, про те, що Він прийшов спасати усіх, а вони говорять: «Давай ось на оцих людей, які нас не прийняли, давай зведемо на них огонь». Вони не приймали, не розуміли волі Божої такої, якою вона була. Добра, приємна і досконала. Жінки прийшли до гробу Ісуса Христа з деякою пустотою в серці. Учні спішили до Емаусу з деяким розчаруванням в серці. Я не знаю, з яким серцем кожен з нас прийшов сьогодні на це місце. Можливо, в нашому серці повно якихось тривог чи переживань. Хтось переживає за дітей своїх, хтось, можливо, має якісь невирішені конфлікти, хтось має якусь, можливо, хворобу. Можливо, хтось просто переживає якийсь духовний такий упадок або таку пустоту в серці. Я не знаю, яке в кожного з нас серце на сьогоднішній день. Але Бог знає наші серця. Ми якби часом віримо в всемогутність Бога, але ось ці проблеми, які накочуються на наше життя, вони якби ставлять під сумнів нашу довіру до Бога. І часом ми якби віримо в Бога, в те, що Він існує, що Він всемогутній, всезнаючий Бог, але проблеми, які бувають в нашому житті, нам здається, що ми сам на сам з цими проблемами стоїмо. І з'являється часом, може, в нашому житті, в нашому серці, в нашому розумі таке питання: чому, Боже, чому саме ось так, а чому не по-іншому? А можна було б по-іншому? Знаєте, я якось прочитав такий вираз: інколи Бог не міняє обставин в нашому житті, тому що Він хоче поміняти нас. Ми часто можемо задавати питання Богу: чому? Можливо, ті жінки задавали питання: чому так сталося? Так ішло служіння Ісуса Христа, ось тут Він у гробі. І його взяли, і розп'яли, і били, і знущалися. І таке серце повно такого confusion, конфюзу. Як так могло статися з ними? Можливо, з цими учениками таке ж саме було, щось незрозуміле творилося у них. Як так? Такий лідер, і ось тут розп'ятий, похований, помер. Як це вмістити все? Можливо, часом ми різних обставин в нашому житті не можемо вмістити. Чому вони стаються? Але вихід один – це підкорити своє «я» святій волі Божій, яка є добра, приємна і досконала. Давайте в сьогоднішній день возрадуємося тому, що Ісус Христос воскрес. Буквально позавчора я чув один приклад, коли місіонери, які працювали для людей, які живуть в джунглях, таких дикарів, вони переклали на їхню мову фільм «Ісус». Я думаю, більшість із нас бачили, оснований на Євангелії від Луки, історія Ісуса Христа, Його життя і служіння. Ці люди, які ніколи в своєму житті не бачили кінопроектора чи взагалі якогось проектора, по якому показують от фільм, для них все це абсолютно було в новинку. І ось включили ось цей фільм, почали вони дивитися цей фільм, і вони настільки перейнялися цим фільмом, що вони перестали відрізняти, де реальність, а де фільм. Вони думали, що ось це воно буквально все перед їхніми очима відбувається. Як цей місіонер говорить: «They fell in love with Jesus Christ because of His kindness and goodness». Вони буквально захопилися Ісусом Христом, тому що Він був такий добрий і співчутливий до інших людей. Але коли підійшов час для того, що Ісуса Христа схватили, почали над ним знущатися, то ці люди збунтувалися. Вони думали, що винуватий в тому ось той оператор, який показував цей фільм. Вони окружили його, навіть чуть не почали його бити. Цих людей ледь-ледь заспокоїли, вони знову сіли дивитися цей фільм. Але коли підійшов час, що Ісуса Христа розпинали на хресті, вони знову схватилися. Вони не розуміли, чому така несправедливість до тієї людини, яка створила стільки добра. Вони знову кинулись до ось цього оператора, але він їх знову заспокоїв і сказав: «Дивіться, дивіться до кінця». І все місіонер сказав, що коли вони побачили Ісуса Христа, який виходив живий із гробу, вони влаштували таке святкування, яке ви в своєму житті ніколи не мали. Ці люди перший раз бачили воскресіння Ісуса Христа. І
Мораль цієї історії, можливо, мораль цього прикладу, що часто ми звикаємо до того, що Ісус Христос воскрес. Давайте в сьогоднішній день подивимося на воскресіння такими очима, якби ми його ніколи не бачили. Давайте будемо вірити, довіряти, тому що нам дарована велика надія в воскресінні Ісуса Христа. Послання до Римлян, 8 розділ, 11 віршик. А коли живе в вас дух того, хто воскресив Ісуса з мертвих, то той, хто підняв Христа з мертвих, оживить і смертельні тіла ваші через свого духа, що живе у вас. Слава Богу за ось цю надію. Амінь. Помолимось. Слава тобі, мій Бог, і хвала за жертву Ісуса Христа, за Його воскресіння, за те, що нам дарована велика надія на життя вічне в тобі, за те, що ми маємо надію на воскресіння. Благослови, Господь, нас не просто залишити наші проблеми на цей час служіння, поможи нам доручати свої проблеми назавжди в руки твої і вірити, і довіряти тобі, що ти, Бог, є сильний. І ти рішив саму непосильну проблему, яка була перед людьми. Ти з'єднав людину з Богом через смерть і воскресіння Ісуса Христа. Благослови нас вірити в те, що для тебе нема нічого неможливого. Благослови нас на останнє служіння. Хай у всьому буде прославлене ім'я Твоє Святе, Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Брати і сестри, продовжуючи наше зібрання, будемо співати загальним співом псалом, поклоняючись Господеві. Встанемо всі.
Богу. Сідайте, брати і сестри. Воскрес Христос, прийшла у сад, немає, лиш камінь геть відкинутий лежить, сад Гефсиманський, сонця схід зустрічає, і вітер листям саду шелестить, схилилася над гробом, заридала на серці тяжкий камінь, так болить, хоч мертвого побачити бажала, порожній гріб. Лиш поряд хтось стоїть, подумала, що садівник. Можливо, ти взяв його? Скажи, де положив я миро? Аромати ось принесла, ти відшукать його допоможи. Не плач, Маріє, годі сумувати, радій, Маріє, я спаситель твій, учитель мій, лиш встигла проказати і впала, поклонилася до ніг і так зраділа, що й не розказати. Душа співала радісний псалом, хотілося обнімати і цілувати, і так побігла в місто за Петром. Подія ця із днів давно минулих написано у слові. Так було, та воскресіння світле те Христове і нам сьогодні радість принесло велику, неосяжну і безмірну. Спасіння – радість, радість торжества. Він сам воскрес, і наші смертні душі він воскресив для нового життя. Радій, Маріє, і сьогодні, нині Христос воскрес! Христос повік живий і більш не умре. І ніколи не покине тебе, учитель, і спаситель твій. Амінь. Радку лише сяй Господь.
Дальніх. Він був померлий і воскрес. Він Бог живий, він Бог реальний. Всі ангели його хваліть. Це воїнство святе небесне. Він дав надію вічно жить нам в царстві Божому чудеснім. Хваліте Бога від землі. Вогонь і град, і сніг, і вітер. Хваліть його усі живі, омиті викуплені діти. Хай хвалить Всесвіт наш Творця, бо Він сказав, і сотворилось. Хваліть в піснях свого Отця, щоб серце ваше звеселилось. Хваліть в думках, хваліть в тілах, царі земні та всі народи. В своїх молитвах і ділах на вас чекає нагорода. Хваліте Господа з небес за те, що любить, терпить, чує. Хваліте Бога, Він воскрес. Йому співайте алілуя. Христос воскрес, дорогі брати і сестри. Я співаю таку пісню, в якій такі слова є. Бо весна на землі – то воскресна пора, воскресінням Христовим зоветься. Дійсно, яку має спільність весна і воскресіння. Як приємно, коли в нашій душі цвіте весна і цвіте постійне Христове воскресіння. Я бажаю цього, дійсно, щоб, починаючи з себе і кожного з вас, щоб так, таке почуття весняне воскресіння – цілий рік продовжило цвісти весною Христовим воскресінням.
промчали за годы незримой чередой, забылись невзгоды, настал покой. Ни славы несется с лазурных небес, Христос Христос воскрес, воістину воскрес, це почути ніколи не пізно, щоб віддати воскреслому честь, лине світом велична пісня. Він воскрес, ранок трепетну звістку рознесе через щедре проміння і співає, хай серце чисте, слава Богу за дар воскресіння. Встане, будемо співати загальним співом «Салон». Yeah.
вічне життя і любові уся. Сідайте, брати і сестри. Все дышало рассветной свежестью, зажигалась роса на ветках, и цветы свои лица нежные поднимали навстречу свету. И казалось, былинка всякая, рада жизни под небом синим. А Мария стояла и плакала, одиноко в тоске бессильной. И сквозь слезы она не видела, как прекрасен был мир в то утро. Лишь любимый образ учителя перед нею стоял неотступно. Добрые руки, открытый взгляд, полный любви даже к самым грешным. Ах, если б сейчас вернуться назад к дням прежним. Озеро или гора Елеон, люди на лицах столько внимания, а самое главное — это он, его слова и его деяния. Тихо, но диким кощунством вдруг в память врывается злобная брань. Крест. Кровь струится из тех же рук, что многих больных исцеляли от ран. Все, и никто не сумеет помочь. Гроб почему-то пугающе пуст. Ах, какая длинная ночь! Где же ты, Иисус? Ветер листьев касался ласково, птичьи песни звучали рядом, и учитель, Марии оплаканный, к ней спешил по тропинкам сада. Шел Христос, чтоб назвать по имени, подарить ей утро весеннее, чтоб всем сердцем Мария приняла весть о чудном его воскресении. Аминь. Thank you.
Смертю смерть подолав, все це так незбагненно, і життя дарував він сьогодні для мене, і живу я, росту в цьому світі розлогім, і радію Христу у любові до нього. Він живий, він воскрес, бо любов невмируща. Я візьму його хрест і нестиму в грядуще. Христос воскрес! Для продовження нашого зібрання продовжимо читати Євангелія Марка. Брат Саша прочитав спочатку 16 розділ
Ми прочитаємо далі з 9-го вірша 16-й розділ Євангелія Марка. Як воскрес він уранці дня першого в тижні, то з'явився найперше Марії Магдалині, із якої був вигнав 7 демонів. Пішовши, вона повідомила тих, що були з ним, які сумували та плакали. А вони, як почули, що живий він, і вона його бачила, не йняли тому віри. По цьому з'явився він двом із них у постаті іншій в дорозі, як йшли вони на село. А вони, як вернулись, інших про це сповістили, але не повірено їм. Нарешті він з'явився 11, як сиділи вони при столі, і докоряв їм за невірство їхнє та твердосердя, що вони не йняли віри тим, хто воскреслого бачив. До цього місця я продовжив прочитати, прочитав це місце, продовжив думку брата Саші за невірство, що не повірили учні тому, хто воскреслого бачив. Я постараюся недовго, тому що час іде дуже, дуже скоро. Я не думаю, що хтось пошкодував, що сьогодні раніше встав, на яких декілька годин. Нема таких, що шкодують. Да, всі себе гарно відчувають, бачу, всі щасливі, настрій хороший. По тому видно, що Христос живий. І сьогодні він прославляється в церкві. Один проповідник проповідував дуже довго, і один брат задрімав. І той, хто рядом сидів, проповідник звертається до нього: «Брате, розбуди, біля тебе брат заснув». А він каже: «Ти його приспав, то ти його й буди. Я постараюся вас не приспати дуже скоро, щоб було, тому що зібрання, воно таке, таке натхненне, і сьогодні багато, багато дуже тема. Просто декілька місць нагадаю про те, що справді Христос про те говорив, що Він воскресне, коли був ще з учнями. Коли Він ходив, то Він казав, що Він воскресне. Але ж, як ми читаємо, після воскресіння не вірили. Прийшов один свідок, не вірять, прийшли другі свідки, не вірять учні. Аж потім Він з'явився їм сам і докоряв за їхнє невірство. Знаєте, невірство – це самий великий гріх, коли не вірити в те, що є живий Спаситель, є Бог, Творець всього, видимого і невидимого, що ми бачимо і що ми не бачимо. Він все створив, все світ створив і нас з вами створив. І тому ми, як творіння Його, маємо прославляти Його. Христос воскрес, ця подія відбувалася дуже ранку. Написано, було прочитано, як минула субота, то вранці дня першого в тижні ми читаємо в Євангелії Матвія і Івана, ще як темно було, воскрес Христос. І коли жінки прийшли побачити тіло, то вже камінь був відвалений. Ми слухали, прочитана була ця подія. Христос попереджував, що так буде, але все рівно, прив'язавшись до Ісуса Христа, особливо Марія Магдалина, про яку ми читаємо, із неї Христос вигнав 7 демонів. Можемо уявити, яка це людина була, скільки в ній було наповнено всякого зла, скільки вона причиняла, може, іншим всякого зла. Людина не керована совістю, не керована Богом, ніким не керована, вона робила, що хотіла. Це демони в ній творили все. Але коли прийшов Христос, Він очистив, вигнав цих демонів, і вона була біля Ісуса Христа. Вона Його полюбила дуже. Я думаю, що ми також любимо Господа нашого, тому що Він і нас ісцеляє, ісцілив духовно, ісцеляє і в тілі нашому. Він про це попереджував, що Він має воскреснути.
І як ми тепер читаємо, і нам доступна Євангелія, то ми дивуємося, чому вони туди йшли. Тож він їм говорив, що воскресне. Але вони були дуже прив'язані, вони любили дуже Господа. Ми читаємо, коли Ісус Христос перед своїми стражданнями, воскресінням, коли ходив з учнями, він говорив, що в третій день він має воскреснути. Читаємо в Євангелії Луки, 24 розділ, 7 вірш. Євангелія Луки, 24 розділ, 7 вірш. Це сказали вісники неба, що він воскрес. Нема його тут, бо воскрес. Пригадайте собі, як він вам говорив, коли ще перебував в Галілеї. Що Христос говорив? Він казав, сину людському треба бути виданому до рук грішних людей і розп'ятому бути, і воскреснути третього дня. Не тільки, коли він перебував в Галілеї, це говорив, Слово Боже нам говорить. Читаємо Євангеліє Матвія, 16 розділ. Ісус Христос також там при розмові говорив про це. 16 розділ, 21 вірш. І з того часу Ісус став виказувати своїм учням, що він мусить іти до Єрусалиму і постраждати багато від старших, і первосвящеників, і книжників, і вбитому бути, і воскреснути третього дня. Ісус Христос про це звіщав, що на третій день станеться велике чудо. Він буде вбитий, його будуть мучити, він має страждати, він має йти до Єрусалиму, первосвященники, книжники, вбитий він має бути, але воскресне третього дня. Все розложив по полочках Христос. Читаємо ще 17 розділ, 23 вірш. Знову Ісус Христос говорить, 22-23, Луки, 17 розділ. Коли пробували вони в Галілеї, про що там було сказано, то сказав їм Ісус, людський син буде виданий людям до рук, і вони його вб'ють, але третього дня він воскресне. І тяжко вони зажурились, що це статися має. Значить, сприйняли своїм розумом і роздумували над тим, що має статися з Ісусом Христом. Читаємо Євангелія Матвія, що воскресінню Ісуса Христа навіть не могли зашкодити ніякі сторожі, ніякі змови, ніякі там охоронці не могли завадити воскресінню Ісуса Христа. Матвія, 27 розділ, 62 вірш. І 66, по 66, Матвія, 27 розділ. А наступного дня, що за п'ятницею, до Пилата зібралися первосвященники та фарисеї. Ціла нарада старшин знов зібралися. Вони не могли спати над тим, що вони вчинили. Вони думали, що їм зробити так, щоб справді не сталося те, про що він говорив, 63 вірш. І сказали, пригадали ми, пане, собі, що обманець отой, який живий іще був, то казав, по трьох днях я воскресну. Звели ж гріб стерегти аж до третього дня, щоб учні його не прийшли та й не вкрали його, і не сказали народові, він із мертвих воскрес, і буде остання обмана гірша за першу. Відказав їм Пилат, сторожу ви маєте, ідіть і забезпечте, як знаєте. І вони відійшли, і, запечатавши каменя біля гробу, сторожу поставили. Навіть сторожа, ми знаємо, що вояки на той час, вони були дуже вишколені, вони знали свою справу, як треба сторожувати, вони знали, що таке зірвати печать, що це буде, якби зірвали печать. Але все це нічого не допомогло.
камінь – Божа сила, сила неба з'явилася, і камінь був відвалений, як сірничок відкинутий. Син Божий воскрес, Бог воскресив сина свого, і ніщо і ніщо не могло завадити тому. І ми сьогодні в цей день згадуємо день воскресіння Ісуса Христа. І тому ми вранці, може, прийшли трошки раніше на зібрання прийшли. Чому? Тому що ця подія вранці відбувалася. І ми, як діти Божі, як християни, які повірили в Ісуса Христа, як Його діти, ми також приєднуємося до того дня, щоб прославити Ісуса Христа, живого, воскресшого. Він наш Спаситель. Йому слава за все. Навіки. Амінь. Все Творця.
воскресіння, сила неозрима, життєдайний переможний час. Недаремно дні весняні зримо обіймають радощами нас. Де були морози й хортовини, зеленіють трави запашні. Гень далеко небо тополине зазвеніло кобзою мені. Все довкруг озвалося піснями, простота, пагіння молоде, і земля щаслива донестями відкрива обійми для людей. Чую, йде до мене воскресіння з голубої чистої краси. Не біда, що ти в саду осіннім, ще не пізно душу воскресить. Весна цвіте, як Божий рай, в серпанку синім видно край. Співають вишні білокрилі, Христос воскрес, нема в могилі. І щебетом розквітнув сад, пелюсткодощ, мов зорепад, вогні тюльпанів загорілись. Христос воскрес, нема в могилі. Весна цвіте, як Божий рай, душе, воскресний, не умирай. Будемо співати загальним співом псалом «Домовині немає Христа».
Сідайте, брати і сестри. Он умирал, а люди насмехались. Давай, повелевай, открой уста, уверуем тогда. Мы здесь собрались увидеть, как сойдешь ты со креста. Где чудеса, которые ты делал? Мы слышали, ты мертвых воскрешал. И если ты Христос на самом деле, чего молчишь? Но он не возражал. Эй, царь царей, безвинно виноватый, где твоя сила, власть? Да он слабак, униженный, растерзанный, распятый, висит позорным зрелищем зевак. Так мир смотрел на смерть Эммануила. Но рано, рано ад торжествовал. Любовь Отца Иисуса воскресила на третий день, как Он и предрекал. Свершилось чудо. Ангельские крылья огромный камень отодвинул прочь, открыли гроб. И просто, без усилия, воскрес Христос. И озарилась ночь. Христос воскрес! Смотрите, это чудо! Христос воскрес! Открыта в небо путь! Христос воскрес! Пуста его могила! Христос воскрес! Свободен в небо путь! Он царь царей и царственную властью явил нам милость, к жизни возродил. Мы веруем и знаем цену счастью, которую за нас Христос пролил. О, человек, прими любовь Христову, безумием безбожных не гордись. Из мертвых к упованию живому для радости небесной пробудись. Люби Христа, что в образе распятия божественную мощь себе явил. Люби Его. Поверь, твой грех, проклятие, навеки ко Христу Он пригвоздил. Люби, чтобы любовью оживилась твоя душа, блаженство возлюбя. Люби Христа, сегодня Его милость объятия раскрыла для тебя. Аминь. Весни, що обновляє, скрізь подих чуємо ми, брайливому струмочку в небесній глибині. Це чудо животворне в душі знаходжу я, святому воскресінню лунає пісня ця. Святому воскресінню лунає. Oh,
вслід житті дайні, цій сонячній порі. Прийде час зубожіння, краси і сил землі, в ранковій заметілі сховається наш світ. Та пісня воскресіння не помирає ні. Та пісня воскресіння не помирає ні. Христос воскрес, Христос воскрес, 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 брати і сестри. Маємо сьогодні святкове зібрання. Знаєте, чим воно, святкове зібрання в нашій культурі, відрізняється від звичайного регулярного зібрання? Ну, трошки довше, як правило. От, ми навіть сьогодні розпочали раніше 8 годин, щоб до 12 закінчити. Але я не буду затримувати багато вашої уваги. Тому що навіть Ісус Христос говорив, допоки люди могли слухати. Сьогодні ми слухали дуже багато, дуже гарні псалми, вірші. І можна сказати, що кожен із цих творів був своєрідною проповіддю про воскресіння Ісуса Христа. І приємний час ми мали тут. Зібрання підходить до закінчення. Я ще нагадаю, деякі тексти священного писання ми будемо мати молитву. Читаю слова, котрі записані в посланні апостола Павла до римлян. Буду читати з 6 розділу, з 4 віршу і нижче. «Отож ми поховані з ним хрещенням у смерть, щоб, як воскрес Христос із мертвих славою Отця, так, щоб і ми стали ходити в обновленні життя». Бо коли ми з'єдналися подобою смерті Його, то з'єднаємось і подобою воскресення, знаючи, що наш давній чоловік розп'ятий із ним, щоб знищилось тіло гріховне, щоб не бути нам більше рабами гріха. Бо хто вмер, той звільнився від гріха. А коли ми померли з Христом, то віруємо, що й жити з ним будемо, знаючи, що Христос, воскреснувши з мертвих,
уже більше не вмирає. Смерть над ним не панує вже більше, бо що вмер він, то один раз умер для гріха, а що живе, то для Бога живе. Так само ж і ви, так само ж і ви, вважайте себе за мертвих для гріха і за живих для Бога в Христі Ісусі Господі наші. Такий ось текст Слова Божого, котрий щось говорить нам про воскресіння Ісуса Христа і в той же час говорить для нас, людей віруючих, для нас, християн, що це значить для нас, воскресіння Ісуса Христа. Я не буду повторювати те, що ми добре знаємо, цю подію, як вона сталася, які були очікування, приготування, яка була реакція тих людей, хто побачив пустий гріб, як далі всі ці події розвивалися. Воно все досить знайоме. Воно сьогодні братами переді мною було освіжене в нашій свідомості. Я хотів би, закінчуючи зібрання, задатись таким питанням особисто для мене і для вас. Воскресіння Ісуса Христа. Що це значить для нас? В світлі воскресіння Ісуса Христа, що Бог очікує від нас? В світлі воскресіння Ісуса Христа, якими ми маємо бути? Дві такі думки, на котрі я ще хотів би звернути нашу увагу. Одна з них, коли я прочитував цей текст, я звернув увагу на декілька слів, де говориться «як Христос», «як і Христос», «як воскрес Христос», то так і ми маємо ходити в обновленім життя. Я згадав, що ще є декілька текстів Священного Писання в Слові Божому. Ми знаходимо їх, де стоїть ця ж саме формулювання «як і Христос». Це один із текстів Римлян 6:4, котрий я прочитав. Тут сказано: «Отож ми поховані з ним хрещенням у смерть, щоб, як воскрес Христос із мертвих славою Отця, так, щоб і ми стали ходити в обновленні життя, як і Христос». Слідуючий текст Римлянам 15:7 говорить: «Приймайте тому один одного, як і Христос прийняв нас до Божої слави». Можна сказати, що всі послідуючі тексти, які я буду нагадувати, вони знайомі для нас, але я їх нагадаю, вони розвивають цю думку, в чому ж виявляється те нове життя, життя людини, котра воскресла з Христом. Воскреслий Христос, де живе в серці цієї людини. І коли ми говоримо, чи читаємо тут, що приймайте один одного, як і Христос прийняв нас до Божої слави, розуміємо те, що ми не стали досконалими людьми, але Христос прийняв нас до Божої слави через свою жертву. І Священне Писання закликає і нас, людей недосконалих, приймати один одного. Приймайте тому один одного. Приймаймо один одного такими, якими ми є. З недосконалостями нашого характеру, з недосконалими нашими словами і вчинками, з недосконалим нашим відношенням. Але приймаймо, як і Христос прийняв нас до Божої слави. Ще один текст, послання до Єфесян, 5 розділ, 2 вірш, Єфесян 5:2. «І поводьтеся в любові, як і Христос полюбив вас і видав за нас самого себе, як дар і жертву Богові на приємні пахощі». Як і Христос полюбив нас і видав, віддав. Чи готові ми чимось жертвувати? Наша жертовність, якщо ми готові жертвувати, вона демонструє нашу любов до ближніх. Те, що ми можемо говорити на словах, що так, ми любимо, ми
ми не заперечуємо, ми згодні і так далі. Це одне. На ділі, наскільки от ми готові дійсно пожертвувати, і чим ми готові пожертвувати, наскільки великий розмір нашої жертви, тому виявляється величина нашої любові до ближніх і до Бога. Слово Господнє говорить, нагадує для нас приклад Христа, що Він віддав за нас самого себе. Як Христос полюбив вас, так і ви. Поводьтеся в любові. Єфесян 5:25, цей же самий розділ, 25 вірш, сказано за сімейне життя. Чоловіки, любіть своїх дружин, як і Христос полюбив церкву і віддав за неї себе. Знову ж таки, говориться за любов Ісуса Христа до нас, людей. І в сімейному житті є заклик, щоб чоловіки так само любили своїх дружин. Ще один текст, записаний в посланні до Колосян, 3 розділ, 13 вірш. Сказано так: терпіть один одного і прощайте собі, коли б мав хто на кого оскарження, як і Христос вам простив, робіть так і ви. Як Христос вам простив, робіть так і ви. Терпіть один одного і прощайте, як і Христос. І знову ж питання для кожного із нас, кожен знає особисто свій внутрішній стан, свої почуття, свої взаємовідносини з Богом і з людьми. Наскільки оцього терпіння, наскільки прощення достатньо в нашому житті? Наскільки ми готові це робити, як сказано, як і Христос вам простив, робіть так і ви. Як воскрес Христос славою Отця, так, щоб і ми стали ходити в обновлені життя. Якраз в тому і виявляється обновлення нашого життя. Якраз в тому є і сенс воскресіння Ісуса Христа, де сказано, що Ісус Христос помер за гріхи наші і воскрес для оправдання нашого. І Боже бажання, щоб в нашому обновленому житті, коли ми воскресли з Христом, то щоб це реально проявлялося у всьому. В нашій любові до ближніх, в нашому прийнятті один другого, в нашому терпінні, всіх інших обставинах, котрі Бог дарує, допускає в житті нашому. Як і Христос, так і ви. І ще одна думка, на яку я хотів би звернути увагу з цього тексту, ще раз його переглянути так коротко, де говориться про воскресіння Ісуса Христа, ціль, мету, котру воскресіння переслідує. Вже одне я звертав увагу, як воскрес Христос із мертвих славою Отця, так, щоб і ми стали ходити в обновлені життя, щоб життя наше було нове, щоб воно було перемінене, щоб воно відрізнялося від попереднього способу життя, щоб воно відрізнялося від життя чи традицій способу життя людей в цьому світі, в котрому ми живемо. І навіть, скажімо, коли ми є щирі в нашому поклонінні, в нашому визнанні подвигу Христового, наше життя навіть має бути кращим, відрізнятися від життя, ну, так званого середньостатистичного християнина, котрий приходить часом в церкву, котрий, можливо, навіть якусь участь в служінні приймає, але наше життя має бути ще більш посвяченим для Бога. Воно має бути ще більш обновлене, воно має бути ще більш яскраве, коли дійсно і ми воскресли разом з Христом. Ще одна думка, котра звучить в цьому прочитаному тексті з послання до римлян, сказано, щоб не бути нам більше рабами гріха. Наш давній чоловік розп'ятий із ним, щоб знищилось тіло гріховне, щоб не бути нам більше рабами гріха. Гріх претендує на місце в нашому житті. Він претендує на наші думки, наші почуття, на наше серце. Він бажає робити свою роботу, руйнуючи наше особисте життя,
і впливаючи негативно на тих людей, ну, з ким ми спілкуємося. Слово Господнє говорить, що воскресіння Ісуса Христа сталося для того, щоб не бути нам більше рабами гріха, щоб нам не покорятися гріху, щоб нам боротися з гріхом, щоб нам жити переможним життям, щоб нам ходити в обновленні життя. Що стосується майбутнього, також прекрасну обітницю ми маємо, слідуючий восьмий вірш говорить: «А коли ми померли з Христом, то віруємо, що й жити з ним будемо». Говориться і за життя з Христом тут, на цій землі, то поки ще фізичне наше життя продовжується, і також говориться за вічне життя у вічності з нашим Господом. Коли ми маємо цю живу віру, спасаючу віру, котра проявляється в реальних ділах, в реальних плодах, котрі прославляють Господа, Бог передбачив це для нас, бо дає цю обітницю, що й жити з ним будемо. І останнє, 11-й вірш. «Так само ж і ви вважайте себе за мертвих для гріха і за живих для Бога в Христі Ісусі, Господі наші». Попередній вірш говориться, що мер він, то один раз умер для гріха, а що живе, то для Бога живе. Так говориться про Ісуса Христа. І знову продовжується ця думка, щоб і ми були мертвими для гріха і живими для Бога в Христі Ісусі, Господі наші. Брати і сестри, закінчиться наше це зібрання, закінчиться певного часу, ну, взагалі це свято, закінчиться цей день. Ми будемо мати таке повсякденне буднє життя. Моє побажання для всіх нас, щоб воскресіння Ісуса Христа не затьмарилося. Щоб воскресіння Ісуса Христа мало силу, коли і самий святковий день закінчився. Щоб дійсно, як і Христос, ми жили. Ходили в обновленнім житті, приймали один одного такими, як ми є, щоб поводилися в любові, щоб чоловіки любили своїх дружин, щоб терпіли один одного ми. І це має бути і в наших сім'ях, це має бути в нашій церкві, на нашій роботі, у всіх наших людських взаємовідносинах. Того очікує від нас Господь, щоб ми були, як і Христос. Щоб ходили в обновлені життя, щоб не бути більше рабами гріха, щоб нам жити з Господом, вважати себе мертвими для гріха і за живих, і для живих, для Бога в Христі Ісусі, Господі наші. І нехай це будуть не тільки добрі слова і побажання. Нехай це буде реальність повсякденного нашого життя. Практичні наші, по-перше, думки. Тому що як ми себе налаштовуємо на відносини з іншими людьми, так потім ті відносини і будуються. Хай це буде благословіння, воскресіння на нашу мову, на наше спілкування. Тому що як ми говоримо, так і формуються наші взаємовідносини. Хай це буде благословіння воскресіння на наші вчинки. Щоб воскресіння Ісуса Христа, це не просто був один такий приємний день в році, коли ми святкуємо це, але щоб воскресіння Ісуса Христа супроводжувало нас у всі дні нашого життя. І хай Бог в цьому буде прославлений. Схиляючись, будемо молитись. Амінь. Небо.
тобі щиро дякую за цей славний ранок Воскресіння. Боже, щиро тобі дякую, що ти постраждав за нас, і ти воскрес, Господи, щоб дати ту обітницю, що в свій час ми воскреснемо і будемо з тобою вічно співати ту славу на небі. Дякую тобі, Господь, за те, що я могла, Господи, перебувати в цій церкві, що я могла, Господи, служити людям, служити тобі, служити хору, музикантам. Дякую тобі щиро за всіх пастирів, за основного пастора Миколу Олександровича, який так, Господи, завжди благословляє весь народ, всю церкву, всі відділи служіння. І я сьогодні прошу, Господи, благословення особливо і на його життя, і на життя, і служіння всіх пастирів, а особливо прошу за хор, який так дійсно співає прекрасно, Господи, талантливий. І прошу тої миру, злагоди, гармонії, щоб ці ноти всі, які вони виконують, щоб вони були всі в любові, в вірі, в надії на цю вічність, яку ти приготовив для нас всіх. Розпусти нас сьогодні з миром, Господи, поблагослови наші домівки, мою, Господи, домівку там вдома, мою церкву, Господи, і цю церкву, щоб вона була в єдності Духа, союзу міри розвивалася, Господи, і злилася в свій час з тобою. Слава тобі, нехай буде, алілуя, вічному, доброму Богу, Отцю, Сину, Духу Святому. Амінь. Амінь. Господи Боже наш, ми схиляємось перед величчю Твоєю, поклоняємось Тобі, славимо Тебе, воскреслого нашого Господа. Ми вдячні Тобі, Господи, що ми знаємо про це свято, що Слово Євангелії доступне для нашого розуміння, що Ти відкрив нам розум для розуміння Писання, що ми можемо бути в церкві Твоїй, належати Тобі, мати доступ до Тебе, святого і праведного Бога, і все це через жертву Ісуса Христа, Господи. Ми вдячні Тобі за Його воскресіння, за те, що Ти, Господи, маєш перемогу над смертю, і цю перемогу Ти нам дав. І ми можемо, Господи, сміливо дивитись в майбутнє, очікуючи вічності з Тобою. Слава Тобі, хвала, поклоніння. Але допоки продовжується наше земне життя, допоможи, щоб це свято Воскресіння продовжувалося в нашому житті кожен день, щоб, як і Христос, ми могли приймати один другого, щоб ми могли любити одне другого, щоб ми, Господи, могли поважати, разом звершуючи наше спільне служіння, поклоніння святому імені Твоєму. Поблагослови нас, Господи, щоб дійсно обновленим було наше життя, щоб гріх не панував над нами, щоб ми не давали йому місця, Господи, щоб ми мали перемогу, Господи, тому що Ти дав її для нас. Поблагослови нас, прославлений будь наш Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Сідайте, брати і сестри. Ще одна така частина нашого сьогоднішнього служіння. Ми бачимо хор, котрий є перед нами. От він співав, він готувався. І сестра Лідія Володимирівна, вона працювала з хором, можна сказати, протягом двох таких сезонів. До свята Різдва вона сама готувала різдвяну програму, а до свята Пасхи ми так попросили її, щоб вона вже допомагала для тих регентів, з котрими вона займалася, щоб ці регенти вже підготували пісні, і щоб ми могли разом поклонятися Господеві. І я хотів би подякувати для сестри Лідії Володимирівни за ту працю, котру вона звершила для нашої церкви, для нашого музично-хорового служіння. Тому що дійсно нові люди долучилися до служіння. І був певний час, певна підготовка. І зараз слово для Лідії Володимирівни, слово благословення для тих людей, з ким вона працювала. А потім ми ще матимемо молитву, помолимось за цих людей. Хай Господь благословить просто. Ще раз хочу сказати, Христос воскрес! Я хочу сказати подяку велику Господу, що я сьогодні маю таке потрійне свято. Перше – це свято Воскресіння Ісуса Христа. Друге свято, що кожне наше життя, кожний момент, різні випадки і різні моменти нашого життя мають альфу і омегу, тобто початок і кінець. І я сьогодні святкую такий фінал свого служіння тут в штаті Вашингтон, в вашій церкві, це вже остання церква, де будуть мати благословіння нові диригенти, які пройшли семінарські заняття зі мною.
Я дякую Богу, що так Господь влаштував, що мене запросили сюди на служіння, як керівника музичного служіння, і доручили цю працю в об'єднанні, і не тільки в вашій церкві, по других церквах, але сьогодні в вашій церкві це велике свято для мене, це друге, я щаслива в цьому, як вчитель, як служитель, і третє свято, що я їду в Луцьк, додому. Це також велике свято для мене, тому що, ви знаєте, ця поїздка цього разу для мене така, як можна сказати, по-музикальному мажоро-мінорна. І було багато мажора, того світлих місць таких радісних, і мінору також було багато. І я трохи хворіла тут, і різні такі, ну, як буває в житті на цій землі. Але я за все вдячна Богу. Хочу сказати, що таке слово «вчитися»? «Вчитися» – воно перекладається слово «мінятися». Слово Боже пише, що вникай в Слово Боже, займайся цим постійно, спасеш себе і ближнього. Ти будеш мінятися. Що б ти не робив, коли ти вчишся, ти будеш мінятися. Коли ти вчишся любові, ти будеш мінятися і будеш мати цю любов. Коли ти будеш вчитися добро робити, ти будеш його робити. Коли ти будеш вчитися злому, ти будеш і це робити. Це слово «мінятися». І я сьогодні щиро дякую, що Господь подарував, як ви сьогодні бачили, всі участвували, всі ваші диригенти, які є у вас диригенти, але в сьогоднішньому богослуженні участвували троє диригентів, які пройшли семінарські заняття і сьогодні мають такий іспит свого роду перед церквою, перед Богом, і вони чекають благословіння. Від мене благословіння, від пастирів, від вас благословіння. І я хочу, щоб сьогодні, щоб зараз вони вийшли. Це сестра Оля, сестра Аня і сестра Ліда. Будь ласка, вийдіть сюди. Я хочу сьогодні побажати, сюди ближче станьте, будь ласка. Я сьогодні хочу побажати вам міцного здоров'я духовного, фізичного. Хочу побажати смирення великого, що служити – це служити, це означає посвятити своє життя цілям вищим, ніж своє особисте. Благополуччя. Чим вища ціль, тим цінніше служіння перед Богом. І саме високе, що може християнин поставити своєю ціллю, це служіння Богу. Практично це виражається у служінні людям. Ви будете служити церкві і людям. Люди – це живі інструменти, це з різними характерами, з різними розуміннями. Вони всі люблять Бога. Але можна сказати, як кожен з них якось виражає свою любов по-другому. Ви повинні їх любити. Ісаїя говорить так. Коли в служителя затуплюються якісь моменти в служінні, він мусить відточувати своє служіння, відточувати леза свого служіння. Це не тільки стосується музичних керівників, і музичних служителів, а всіх, які служать Господу. Якщо ми бачимо на своїй роботі, на якій ми працюємо, що шеф потребує, щоб ми краще працювали, ми щось читаємо, якісь підручники, ми вдосконалюємося, ми десь підвищуємо свою кваліфікацію, а що вже казати про церкву? Що казати про служіння Богові, яке воно повинно високе бути, яке воно повинно досконале бути, совісне в любові перед Богом і в любові перед людьми. Я сьогодні бажаю вам, щоб ви пам'ятали за це, щоб ви ніколи не змучувалися в цьому служінні, і щоб ви перевіряли його і відточували леза свого служіння. А ви знаєте, як це практично – вчитися. Ви вже провчилися, так? Але це нічого не значить,
Його треба далі продовжувати, вчитися, вчитися і відточувати своє це служіння. І я хочу побажати вам те, що побажав апостол Павло до свого учня. Це написано апостол Павло, перший розділ до Тимофія, 4, 12 вірш. Але будь зразком для вірних у слові, у житті, у любові, у дусі, у вірі, у чистоті, бо чинячи так, спасеш і самого себе, і тих, що вони тебе слухають. Нехай це Слово Боже буде подарунком для вас і укріпляє вас постійно і надихає на ці подвиги високого служіння в ім'я Боже. Я хочу коротко розказати за цих сестер. Сестра Оля, вона є замужем, має троє дітей і двоє діточок. Значить, буде третє. Двоє діточок і, знаєте, вона така гарна, вона така сімейна дуже, так любить батьків своїх, шанує. Її батьки допомагають всьому, діточок глядіти. І коли вона приходила на уроки, ну, в будь-який момент батьки можуть її допомогти. Батьки і її вчили на Україні. І тут вона пройшла ці семінарські заняття. Олечка, я тебе люблю і бажаю, щоб ти відточувала лезе свого служіння далі, щоб ніколи не впадала в відчасть, а великою любові до Бога і до людей працювала. Також сестра Анечка, ти маєш троє діточок, так? Двоє, так? Троє діточок. Ви знаєте, теж така господиня зразкова, вона така не дуже емоційна, така стримана, організована, і вона знає виважено, коли що сказати, щоб нікого не образити, як і Олечка. І я також тебе дуже люблю і благословляю тебе на це служіння. Де тобі скажуть пастори, як і Олечка, щоб ти цю церкву, в церкві будувала його і йшла до тієї вищої цілі, яку Господь приготовив. І ще серед нас третя є, також вона, її 15 років, Лідочки, да? Але ви знаєте, я сьогодні дивилася, вона настільки бережно звершала свою науку і це служіння, що навіть диригували без партітури. Можливо, ви бачили це, так? Що вона не дивилась в ноти, вона всі слова, всю музику, вона це тримала в голові і в руках своїх, і хор відповідав її так само. Я слідкувала за вихованням цієї дівчинки, батьки її тут сидять, Андрій і Оксана. Дійсно, це виховання, можна сказати, прикладне. Прикладна. Вона настільки також обов'язкова, настільки і сердечна, і чуйлива. І що не скажеш, мені здається, як вчителю, що вона робила більше, ніж те, що я задавала навіть. Такі навіть моменти були, що я дивувалася, як же ж так можна вчитися, і ще я те не задавала, а вона вже це зробила. Я тебе, Лідочка, також вітаю, щоб Господь тобі влаштував це місце твого служіння в цій церкві, і щоб ти несла це святе, це чисте, це дороге, що ти маєш від Господа і своїх батьків в серця через музику всієї церкви і для Господа. Вітаю вас щиро, і запам'ятайте оце, що говорив апостол Павло, що ви були зразком у всьому. Запам'ятали, так? У всьому, в житті, в слові і в дусі. І хочу вас привітати. Я також хочу від імені нас трьох і від всього хору подякувати вам, Лідія Володимирівна, за те, що ви нас і вчили, і допомагали нам, і готовили і до різдвяного його зібрання, і до пасхального. Дякуємо вам дуже, що ви нас і наставляли, і в духовному плані приходилось. Дуже вам дякую. І хай вас теж Бог благословить.
Василів. У мене є одна вчителька, ми ще заспіваємо пісню, таку благословіння, і пастор буде молитву звершати над диригентами. Я також вітаю і всіх диригентів, які сьогодні і також участвували, щоб ви також возростали в дусі, в житті. І хору, щиро дякую хору, мені так подобається цей хор. Гарний хор у вас, так? Гарний, слава Богу. Слава Богу. І ми хочемо, у мене одна вчителька є, яка працює на музичному відділі, і вона пише, вона композитор, і написала таку пісню «Океан любові». Я хочу заспівати цей псалом разом з вами, коли я буду від'їжджати на Україну, щоб він лишився в ваших серцях, тому що ваш штат Вашингтон, він умивається водами океану. І океан – це є велич Божа. Це є любов Божа, це є творіння Боже, він дає вам харчування, він дає вам прибуток, він дає вам благословіння Боже. І слухайте ці слова, які ми будемо співати, і співайте разом з нами. Давайте встанемо. Безмежний океан доброти.
Декілька слів хотів би я ще сказати і для тих, хто займався навчанням. Я взагалі заохочую навчання в будь-якому вигляді, будь-якому, як то кажуть, при кожній можливості заохочую навчатися, особливо молодих людей, щоб бути більш успішними в служінні. І для тих, хто навчався, я хотів би залишити такі слова. Коли ми читаємо 15 розділ першого послання до Коринтян, ми знаємо, що це розділ, котрий говорить про воскресіння. Він закінчується такими словами: «А Богові дяка, що Він Господом нашим Ісусом Христом перемогу нам дав. Отож, брати любі мої і сестри, будьте міцні, непохитні, збагачуйтесь завжди в Господньому ділі, знаючи, що ваша праця не марнотна у Господі». Я хотів би сьогодні ці слова як побажання залишити і не тільки для тих, хто навчався, але для всіх, хто служить церкві, в будь-яких сферах служіння. Будьте міцні, непохитні, збагачуйтесь завжди в Господньому ділі, знаючи, що ваша праця не марнотна у Господі. А для хористів хотів би ще нагадати ті слова, котрі я говорив у проповіді. Якщо ми воскресли з Христом, приймаймо один одного, любімо один одного, терпімо один одного. Всі ті, хто служать в нашій церкві, мене включаючи, всі ми є люди недосконалі. Якщо побажати, то можна знайти багато причин, щоб дорікати, нарікати і так далі. Але приймаємо, любімо, терпімо, і хай Господь поблагословить нас. І хай в цьому якраз велич воскресіння Ісуса Христа і воскресіння наше з Христом, хай саме виявляється в цьому нашому побожному, святому християнському житті. Помолимось зараз, попросимо благословення для наших сестер, на подальшу їхню працю і на всіх інших регентів, хто є в нашій церкві, на майбутнє їхнє служення. Помолимось. Господи Боже наш, ми вдячні Тобі, що Ти є наш Бог, котрий відкрився нам у величі своїй. Ти дав нам зрозуміти через священне писання, наскільки великий Ти є. І наш людський розум не може в повній мірі того осягнути. Наші уста не можуть в належній мірі висловити ту хвалу, котрої Ти достоїн, наш Господь. Але Ти дав бажання в серця наші, щоб славити Тебе. І ми маємо хор, і вдячні Тобі за всіх тих, хто співає в хорі. Вдячні Тобі за всіх тих регентів, хто в минулому працював з нашим хором і хто працює в теперішній час. Я дякую Тобі за тих людей, хто навчався, і тих сестер, котрих ми бачили перед нами, і інших, хто частково тільки навчався, підвищуючи свою кваліфікацію, чомусь навчаючись новому. Поблагослови усіх, Господи. Поблагослови все музичне хорове служіння, щоб ми могли щиро Тебе прославляти, щоб могли робити це гармонійно і передусім, щоб взаємовідносини були гармонійними. Поблагослови цьому, Господи, і надалі. Я дякую Тобі за сестру Лідію Володимирівну, за її служення в нашій церкві, за те, що вона допомагала нам в підготовці регентів і різдвяної програми, пасхальної програми. Дякую Тобі, Господи, за її служення. І прошу Твого благословення на подальше її служення, на повернення додому, щоб благополучною була дорога, і там, Господи, де вона буде, поблагослови її і здоров'ям фізичним, і духовно надавай сили для того, щоб вона могла послужити для народу Твого і в майбутньому. Поблагослови церкву нашу, щоб ми, Господи, всі були щирі в поклонінні для Тебе, наш Бог Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Амінь. Сідайте, брати і сестри. Моє вітання для вас, сестри. Само собою зрозуміло, хай Бог благословить вас. Час нашого зібрання підійшов до закінчення. Будемо мати зараз матеріальний збір на потреби церкви. Брати, займіться виконанням цього служіння. Я тим часом буду робити оголошення. І я попросив би, брати, поставте скриньку. Сестра Лідія Володимирівна за ту працю, котру вона звершувала з регентами, вона мала винагороду протягом того навчання, але коли вона займалася з хором, ніякої такої винагороди не було. Ми знаємо, чи не всі, можливо, частина, що вона тут мала травму. Можливо, потрібно буде продовжити лікування ще на Україні.
От, і взагалі, хто бажає поблагословити сестру Лідію Володимирівну, скринька буде поставлена, ви можете опустити, підтримавши її служіння і на майбутнє, і виявити певну вдячність за те служіння, яке вона звершувала і в нашій церкві, і ми розуміємо ще до того часу, як вона приїхала до нас. І хай Господь поблагословить її. Розклад наших зібрань, він трошки буде інакший. Звичайно, ми будемо мати зібрання сьогодні ввечері не на 6 годин, як завжди, будемо мати зібрання на 4 години під вечір. Тому не забуваємо про це, на 4 години у нас сьогодні зібрання. І також ми зробимо зібрання завтра. Завтра на 7 годин. Зробимо зібрання, я запрошую, приходьте. Можливо, хтось знає пісню чи знає вірш, тому що він давно знав. А можливо, хтось вчив, але ми бачимо, що програма була достатня. То підходьте до мене. От і завтра ввечері ви зможете прийняти участь в зібранні. Або навіть прийшовши завтра, хто буде, якщо у вас буде щось послужити для інших, дасте знати, ви зможете прийняти участь в зібранні. Завтра зібрання також на 7 годин вечора. От, і далі вже розклад наших зібрань буде звичайним. П'ятницю на 7 годин, і в неділю на 10 і на 6 вечора, як звичайно ми маємо. В зв'язку з святом були отримані декілька привітань з Воскресінням Ісуса Христа для нашої церкви. Одне з них, можливо, декілька хвилин часу є, я зачитаю. Також потім ви зможете передати ті вітання, якщо ви їх маєте. Ми будемо мати заключну молитву. Христос Воскрес! Шановна Церква Христова, любі брати і сестри, наші земні і небесні співвітчизники – духовна наша родина. Чи є в світі привітання світліше, радісніше і торжественніше цих двох слів? Тому що дійсно Він воскрес. Марка 16:6. Світле свято Христового Воскресіння хочемо закликати. Ідімо до води. І ви, що не маєте срібла, йдіть. Без срібла купіть і без плати. Ісая 55:1. Тому що у воскреслому Христі ми отримуємо від Бога все необхідне для життя тимчасового і для вічного блаженства. Поздравляємо всіх з святом великої радості, котру дає Дух воскреслого Ісуса Христа. Він благовістив: «Я є воскресіння і життя». Достатньої міри бажаємо кожному з вас здоров'я, щастя і благополуччя. Разом із тим хочемо дарувати ще одне побажання в це пасхальне свято – нехай наші щирі взаємні привітання «Христос воскрес» ще сильніше зміцнять і об'єднає нас в одну нероздільну Богом створену сім'ю рівних, свобідних, взаємнолюблячих, взаємно прощаючих, торжествуючих дітей воскреслого. Христос